Комунальники планують встановити в центрі Одеси близько 40 паркоматів. Про це на засіданні транспортної комісії міськради повідомив директор Одестранспортсервісу Владислав Томкевич. За його словами, найближчим часом такі пристрої з'являться на Ланжероновській, Рішельєвській, Грецькій, Катеринській вулицях, а також у провулку Чайковського. Загалом на 800 паркомісць. Очікується, що тариф на паркування становитиме не менше 20 гривень за годину, що в 4 рази більше, ніж зараз. Крім того, в мерії сподіваються, що найближчим часом на рівні МВС буде сертифіковано обладнання, що дозволяє виробляти фотофіксацію порушення правил паркування транспортних засобів. Це дозволить муніципальним інспекторам почати штрафувати порушників.